Міський травматологічний пункт. Сюди Людмилу Новікову привіз син. В неї перелам руки. Жінка впала вранці біля під'їзду. Вийшла з під'їзду, дивлюся, уже ледиться. Вирішила повернутися назад. Ніде нічого не було посипано ще. Дорога наче скло. Я повернулася і якось невдало впала, і ось перелам зі зміщенням. Валентина також отримала травму руки з рентгеновим знімком, очікує своєї черги до лікаря. Йшла на роботу, впала та й травмувала руку. Що там ще невідомо, почуваю себе нормально, але рука болить. Найбільш поширені травми, з якими звертаються миколаївці до травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги – це розтягнення м'язів та переломи верхніх або нижніх кінцівок, говорить директор Олександр Дем'янов. Зараз в травматологічному пункті працює два лікаря – завідуючий відділенням і лікар. Також фельдшер та медичні сестри. В травмпункті є черга відповідна, але вона обумовлена не спроможністю лікарів або їх недостатністю, а навантаженням рентгеновського обладнання. Станом на 15-28 грудня до травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги надійшло 73 звернення, говорить директор лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.